Туреччина відреагувала на рішення Трампа по Єрусалиму. Туреччина відмовилася визнавати рішення США про визнання Єрусалиму столицею Ізраїлю і подальші кроки. Таку заяву зробив турецький прем'єр-міністр Біналі Йілдирим, пише Анадолу. Це рішення є серйозним ударом по зусиллям щодо мирного врегулювання палестино-ізраїльського конфлікту. Рішення, яке означає кінець мирного процесу, сказав він. Йілдирим також наголосив, що засуджує це рішення та вважає його проявом політичної безвідповідальності. Нагадаємо, що 6 грудня президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Глава Білого Дому назвав це рішення довгоочікуваним кроком для просування близькосхідного мирного процесу і досягнення довгострокової угоди. За словами прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, за священними місцями в Єрусалимі збережеться статус-кво, буде забезпечена свобода віросповідання для євреїв, християн і мусульман. Президент Палестини Махмуд Аббас заявив, що рішення Дональда Трампа нівелює всі спроби Вашингтона встановити мир між Ізраїлем і Палестиною. Статус Єрусалима є одним з найгостріших питань в арабо-ізраїльських відносинах. Палестинська влада має намір зробити Східний Єрусалим столицею своєї майбутньої держави. За матеріалами сайту news.com.